Миколаєві чергове стріляли. Цього разу жертвою зловмисника став приватний підприємець. Про це повідомили у головному управлінні поліції в Миколаївській області. Пригода сталася біля обласного бюро судово-медичної експертизи. Близько 9 ранку до відділу поліції центрального району надійшло повідомлення, що за адресою Потьомкінська, 138, чутно постріли. На місце прибули слідчо-оперативна група та керівництво головного управління поліції Миколаївській області. Як виявилося, невідомий чоловік кілька разів вистрілив з вогнепальної зброї. Жертвою зловмисника став 44-річний приватний підприємець, власник ритуального бюро. Всього було зроблено 3 постріли. 2 кулі потрапили жертві у голову. Постраждалий вижив, його з вогнепальними пораненнями госпіталізували до обласної лікарні. На місці пригоди правоохоронці знайшли гільзи, ймовірно, від вогнепальної зброї, які на даний час відправлено на експертизу. На даний момент проводяться всі необхідні слідчі дії, встановлюються всі обставини і проводяться необхідні заходи щодо встановлення особи, яка вчинила вказаний злочин. Наразі слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ознаками Карного кодексу України, стаття 115 та закінчений замах на вчинення умисного вбивства, що інкримінує зловмиснику від 7 до 15 років позбавлення волі. Поліція звертається до свідків інциденту з проханням звертатися до центрального відділу поліції Миколаєва або за телефоном 102. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини.